Святий Миколай інколи здійснює свої добрі вчинки через інших. Так, з нагоди свята благодійники не забули і про дітей, обділених увагою та батьківським піклуванням. Цінні подарунки та солодощі отримали вихованці Новосільського інтернату, а святковий концерт для них влаштували артисти обласної філармонії. З подробицями Лілія Лобру. У Новосільському обласному спеціальному навчально-виховному комплексі навчається 124 дитини, в тому числі і з вадами фізичного та розумового розвитку. Виховують тут і діток-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Діти із радістю зустрічають гостей, вони охоче спілкуються, адже найкращим подарунком для них є увага та любов. Сьогоднішнє свято, свято Миколая, це ніби дзвіночок для кожної людини, для того, щоб вона творила милосердя, добро, щоб ми ніколи не забували, що поряд є знедолені, що поряд є люди, діти, які потребують нашої уваги, нашого піклування. І сьогодні ми дякуємо усім тим, хто прилучився до здійснення побажань наших учнів, дякуємо їм і бажаємо миру, бажаємо здоров'я, бажаємо щастя їхнім родинам. Нехай на нашій землі буде спокійно, буде світити ясно сонце і не буде сліз. Вихованці інтернату просять у Святого Миколая миру для країни, а також вони чекають на турботу. Та, як і кожна дитина, мають свої маленькі бажання. Для тебе свято Миколая, ти його чекаєш? Та я його чекаю. Розкажи, чому і що би ти хотіла від Святого Миколая отримати? Я хочу, щоб мені Миколай приніс приколки і резинки. Іграшку, машинку на пульті, м'яч, і книжку цікаву, шолу дощі. Втілити дитячі мрії допомогли небайдужі. В одному із тернопільських гіпермаркетів організували благодійну ялинку, де були розміщені листи із побажаннями та фотографіями дітей. Ми відчуваємо те, що написали на лозунгі, і ми відчуваємо, що справді дарувати тепло легко. В цьому році ми започаткували таку акцію, це була наша ініціатива. Володимир і Братерство Сиріт в цілому, як організація, нам в цьому допомогли. Дуже дякуємо, насправді, щиро всім покупцям, які розуміли, що ці подарунки йдуть безпосередньо кожній дитині з цього закладу, кожній дитині-сироті, яка в чомусь обділена батьківською ласкою, обділена любов'ю. І сьогодні Святий Миколай насправді прийшов до дітей, насправді подарував їм подарунки, приніс свято для дітей і особливо приніс віру, що також є дуже важливо. Вперше організована із братерством «Сиріт» акція мала назву «Дарувати тепло легко». Та на цьому благодійники обіцяють не зупинятися, а й надалі допомагатимуть дитбудинкам та інтернатам. Краще люди розуміють цю ситуацію, знають, що діти потребують особливої уваги в таких закладах. От ми зі своєї сторони і багато тернополян, бізнес-структур долучилися, де ми тут проводимо і ремонтні роботи в 4 санвузлах. От також ми здійснюємо тут проекти по облаштуванню спортивного залу, також облаштування кімнат тумбочками, кріслами вже завершено. От, ну, гадаю, що ми після січня місяця знов проведемо моніторинг по закладах семи і визначимося з майбутньою і дальшою співпрацею. Справжнє музичне свято вихованцям інтернату влаштували камерний оркестр обласної філармонії та її солісти Оксана Малецька, Вадим Дарчук, Наталія Бойко. Для таких діток, особливо для таких діток, я вважаю, не тільки матеріальні такі речі, які робляться, це дуже добре. Це дуже добре, що є люди, які це роблять, які на це здатні, які хочуть спричинити до цієї справи. Але також поряд з цим діткам потрібно трішки мистецтва. Їм потрібно трішки більшої уваги, ніж таким діткам, які мають батьків, які живуть в родинах. Тому що вони є щирішими, вони просто більше чекають на це. Це для них є більший знак уваги. І вони просто, от я сьогодні казав на сцені, що просто їхні очі горіли. Та найбільше діти тішилися подарунками, адже кожен отримав те, про що писав у листі. Мені попались светри, попалися шкарпетки, шалік, тапочки і солодощі. То, що є, то я отримав, то, що я писав. Ти задоволений? Так. Задоволений.